У зоні антитерористичної операції Микола Храбарчук був з 11 грудня минулого року. Служив хлопець у 14-й механізованій бригаді, де зарекомендував себе відповідальним та надійним хлопцем. А ще Микола був хорошим другом. Жодного зауваження, жодного порушення дисципліни. Скромний, ввічливий, веселий, рухливий, життєрадісний. Він завжди будь-кому йшов на допомогу. Він ні з ким не сперечався. До нього тягнулись всі бійці. Та під час виконання чергового бойового завдання повернутися живим у військову частину 20-річному Миколі не судилося, як і ще одному бійцю антитерористичної операції. Ворожий снаряд, ворожа міна дістала наших хлопців. І дуже шкода, 2/200 і 7/300. Семеро хлопців перебувають в Дніпропетровському госпіталі, а двоє ми хоронимо сьогодні, хоронимо на Хмельниччині і одного хоронимо мого земляка на Волині. Провести в останню путь Миколу прийшли не тільки його рідні та друзі. Серед тих, хто в жалобі – однокласники хлопця. Я сидів з ним з 6 по 9 клас з одною партою. Колька був хороший пацан, ніколи ні в чому не відказував. Щось треба було, він до мене приходив, я до нього приходив. Але так склалося. Честь віддали односельчани і жителі сусіднього села. Ми тут спали, то дитина нас захищала. Треба честь віддати. Якщо чесно, ми не знаємо, за що наші діти гинуть. Ми не знаємо. І сьогодні така дитина, 20 років, сонячна дитина, сьогодні її немає. Це навіть страшно уявити собі. А що відчувають зараз батьки, що відчуває бабуся, яка їх вигляділа? Що зараз відчуває ця родина? Поховали Миколу Грабарчука у його рідному селі Печеське. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін із Красилівського району для інформаційного випуску.